17 медалей та 2 рекорди світу. Українська паралімпійська збірна блискуче виступила на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Її у загальнокомандному заліку посіла перше місце серед 55 країн-конкурентів. Змагання тривали з 12 по 18 жовтня в австралійському Сіднеї. В аеропорту Бориспіль збірну зустрічали наші кореспонденти. Завдяки нашим спортсменам 18 жовтня увесь світ слухав гімн України. Команда стала першою з понад півсотні країн-учасниць чемпіонату світу з кульової стрільби в Сіднеї. 18 медалей, 9 золотих, 7 срібних та 2 бронзові. Без високих нагород не залишився жоден спортсмен збірної. Позаду тиждень змагань і більше доби перельотів. І ось на тріумфаторів вже чекають із квітами в міжнародному аеропорту Бориспіль. Вони дуже професійно працюють, дуже професійно. Там дуже потужні тренування, все це є. Ну, є і гордість. Головні герої з'являються із невеликим запізненням, втомлені, проте щасливі. На рахунку України, окрім медалей, ще й 2 рекорди світу. Маленька команда українців, яка показала просто неймовірно феноменальний результат. Мені перезвонили з Міжнародного паралімпійського комітету, назвали виступ 3 наших спортсменів історичним. І в історії стрільби в паралімпійському виді спорту. Серед історичних виступів – результат 20-річної Ірини Щетник. Вона наймолодша в збірній і вже рекордсмен світу у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Перша думка – це я? Якщо чесно, я навіть не відчуваю себе рекордсменом. Просто так вийшло. За скромним так вийшло. Насправді стоїть тяжка і тривала робота, зізнається спортсменка. Перед чемпіонатом тренувалися по 6 годин на день. Результат не забарився. Це, по-перше, шлях у майбутнє. Це крок вперед. Навіть декілька кроків, я вважаю. Адже кожен з нашої команди на це заслуговує. Наконец-то нас починають будуть боятися по чуть-чуть такі серйозні суперники, як китайці, як корейці, Іран, некоторі європейські країни. Тобто ніхто від нас не чекав. І тепер вони будуть немножечко осторожні і не так вальяжно себе вести, скажімо так, на огнєвому рубежі. Перемога не привід розслаблятися, переконаний і ще один рекордсмен Олексій Денисюк. Хлопець вже налаштований на нові перемоги. Зокрема, у майбутній паралімпіаді в Токіо в 2020 році. Я вже, в принципі, зібран. Осталось тільки дождатися, коли воно буде. У мене вже все готово, все як би готов. Атмосфера дуже хороша, дружелюбна і всі настроєні на роботу. Тому що в спорті не можна опаздувати. В спорті треба немножко завжди йти вперед. Їм потрібно буде це повторити в Токіо. Це складно. В національній паралімпійській збірній з кульової стрільби 9 спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, третина пересуваються на візках. Команда вже має 7 ліцензій на участь в паралімпійських іграх 2020. В планах здобути ще 2, аби у Токіо у повному складі ще більш тріумфально представити Україну. Олена Соловйова, Олексій Тищенко, 5 канал.